Всім доброго дня, мене звати Олександр, я масажист студії масажу Михайла Гусь. І сьогодні ми хочемо поговорити про таку тему, як поради для починаючих масажистів. Поїхали. Що хочеться сказати в першу чергу? От, людина хоче стати масажистом. Що потрібно для початку? Для початку я завжди рекомендую спочатку зрозуміти, чи хоче він цим займатися. От, спробувати поробити масажі, чи кайфує він від цього, чи отримує задоволення. Потім вже, якщо людина вирішує, що вона... Я, вибачте, перевірю тут більш детально, щоб не було махінацій. Яке саме задоволення? Тому що іноді як озабочені хлопці миють стати масажистом, щоб м'яти гарних дівчат, розумієш? Тому це обов'язково ми повинні промовити. Задоволення від того, що ти допомагаєш людям. О, красунчик. Ти зробив масаж, людині стало краще. От, ну, саме таке задоволення. Зрозуміло. Дякую. Нічого такого. Дякую. От, що в першу чергу? Ну, для початку треба дуже добре піти, вчити анатомію, фізіологію. Тобто, як вивчити всю структуру тіла, як тіло працює. От. Далі вже можна йти в курси масажу, вибрати, можливо, якщо є якісь знайомі, або просто там звернутись до вже якихось масажистів, спитати пораду, щоб вони порекомендували якісь хороші курси. Але якщо питати у масажиста, то краще питати, у якого розрив, у якого черга там на місяць вперед, а не просто, знаєш, середньостатистичного. Да. Так, що, ну, пішли ми на курси, навчились масажу, далі ми намагаємось кудись влаштуватися. Тут? Да. Допустим, влаштувались, починаємо працювати. Що важливо на місці роботи? Ну, перше, це треба дуже добре увійти в колектив. Тобто приходиш... Бутильок трьохлітровий поставив, так? Ні, ну, для початку ти маєш хоча б себе гарно зарекомендувати. Прийшов охайно вдягнутий, не приходиш, як там одразу, мей, здоров, привіт. Ну, тобто спочатку має бути якась етика, тобто це колеги твої. Повага, ти повага, так? Ти спочатку маєш себе зарекомендувати, як такого. Хорошу, солідну людину. Далі вже, коли ви там дознайомитесь, це вже зрозуміло, це вже все робоче мене. Але на початку треба скласти про себе дуже добре враження. Далі, коли ти починаєш працювати, треба дивитись на свої... Вибач, переб'ю. А якщо людина не робить цього, якщо людина вважає, що він найрозумніший, що усі навкруги дурачки, сміється з них. Що зазвичай стає з такими масажистами? Такі люди, масажисти, довго не працюють в цій сфері, взагалі, в принципі. Ну, ідуть за цим московським кораблем, так? Да? Ну, реально, такі люди навіть не то, що там якісь студії окремі не затримуються, вони, в принципі, цій сфері не затримуються. Тому що вони так само і з клієнтами спілкуються, да? Так? Якесь панібратство. Да. Да. Так, далі у нас що, ми працюємо, і нам дуже важливо наші показники. 100%. Люди до нас приходять. Що нам... таке показники? Це статистика, от до тебе людина приходить, ти маєш зробити якісний, добрий масаж. От. Якщо людина до тебе повертається, приходить ще і ще, значить ти їй сподобався, і це добре. От, ти їй допомагаєш, можливо, да. Просто приходить з тобою поспілкуватися. Бачиш, правильно ти кажеш, що ти даєш не просто сподобався, а що ти допомагаєш. Ну, бо професії красивий там чоловік нету, да? Треба ще і допомагати людині. Не просто подобатись. І ти маєш, ну, в основному не ти на це дивишся, в основному статистику проводять твоє начальство. От, ну, тобі треба не дотримуватися, от тобі сказали, в тебе там погана статистика. Ти маєш
здорово. Ну, нормально на це реагувати. Mm-hmm. Тобто ти маєш спитати, що можна зробити для того, покращити, щоб покращити, от, як у топ-майстрів. Да? Якщо це ж не усюди є така статистика, це взагалі наше ноу-хау, ми його придумали, такого нема. Що ти самим масажистам рекомендував би? Може аналізувати, чи записалась людина до тебе далі, чи не записалась. Шукати проблему в собі, тому що ті спеціалісти, які шукають проблему в клієнті, оце тупікова теж ветка развития. Коли я класний, всі вокруг воняють, то нічого гарного не буде. Ні, звичайно, особливо на початку, ну і не тільки на початку, в принципі, завжди, скільки б ти років в масажі не був, ти завжди маєш вчити щось новому, да. Постійно удосконалювати свої техніки, щось знов вчити, пізнавати щось новеньке. Ну, а особливо, коли ти тільки починаєш. Перевертаємо. Ножки доробив? Чи ще трошки? Ну, так, тоді ще з полотенечка дам. Угу. І будемо перевертати. Так, жовтенький. Ласочка, завертайтесь. Ти допоможеш? Бо щоб тут полотенце не впало. Зняти, перекрутити. Прикрити. Правильно. Все. Під голову теж штучку цю. Ну, будь ласочка. Дуже, кстати, непогано. Можна користуватися отак от. Да. Да. Воно і, виходить, прикривається тут, і він може тут захватувати бедра, да. Так? Да. О, поняла? Все прикрито і... Да. Так, на чому там зупинилось? На тому, що спочатку, ну, треба максимально набиратися знань, постійно контактувати, знову ж, от як ти зарекомендував собі в себе в команді, тому так тобі і колеги будуть допомагати. Підказувати. Ти виходиш, кажеш, ну не виходить, от що в тебе там більше повертається, а в мене менше, ну, в чому секрет. От. Робити друг дружку масажі, тобто відчувати, ну, ти робиш, але треба дуже багато ще, ну, щоб тобі робили, щоб ти відчував, як роблять інші масажі. Да. Ти тоді можеш, ну, я для себе теж багато, коли з іншими колегами співпрацювали, багато фішок для себе підчеркнув від інших майстрів. Да. Тобто хтось робить масаж, тобі якийсь там прийомчик сподобався, і такий, о, треба собі теж такий взяти. 100%. А коли б сам працював в кабінеті, там питався би розвідця, включити рекламу, щоб вона обернулась. Ніхто тобі не підскаже, ніхто. Обратний зв'язок. Де ж цей клієнт, куди він подівся, що з ним трапилось? А може його просто машина збила, грубо кажучи. А ти такий сидиш, ой, це я погано роблю. Чи навпаки, да? Да ви все робите гарно, але я до вас ходити не буду. Мені так завжди, кстати, в перше время і казали, да? Та ні, Міша, ти... Я тебе образити. Да. Багато людей напряму не кажуть, що ну, мені не сподобається, не кажуть, ну все клас, так, тільки я потім як-нибудь прийду. І це я почав замічати, знаєш, коли одна людина, та я потім, а друга, ні-ні, все, я буду ходити. Я... Але це теж досить. Вибач, що перебиваю, там знову мене будуть хейти, що я говно, що перебиваю. Я вибачаюсь. Що ще дуже важливо? Важливо вчити спа-етикет. Тобто, як поводити себе з клієнтом, як з клієнтом говорити. Все починається вже з того моменту, як ти зустрічаєш клієнта, як ти з ним вітаєшся, посміхаєшся, як ти його розполагаєш вже до себе. Ти його провів, розказав, як йому лягти, як краще... Що куди? Компліментик липанув. Компліментик. Ви так пахнете смачно. Ви готували дітям їжу, так? Далі вже ти починаєш з клієнтом працювати.
Для початку спитаю клієнта, що його турбує, які проблеми, скарги, що його в житті взагалі бентежить. Да-да-да. Скарги, що його бентежить. Ну і знову ж таки, теж же до етикету повертаємося. Не тикайте клієнта. Якби він до тебе не звертався, все одно ти маєш тримати цю повагу. Це повага. Ти масажист, це твій клієнт. Скільки б він до тебе не ходив, як би він тебе не просив, давайте перейдемо на ти. Це... Приходить дівчинка, вибач, переб'ю, 16 років. Я їй: доброго дня, я так радий вас бачити. Ну, а на що ви так робите? Зачем ви мені викаєте? Я ж ще маленька. Ну, так, така робота. У мене так. Завжди теж клієнти так питають, ну, вже багато ходять, давайте на ти. Я не можу. Вже настільки звикаєш, що там навіть своїм домородичам, коли робиш масаж, вже з ними на ви там. Кстати, гарний елемент я тобі хотів би показати. Так, ногу підійми, візьми кільцем вокруг і вижимай. Тільки медленно. Отак от додає, я тобі кажу, чесне слово. А, ну бач, ти не зробив просто, тому я тобі сказав. Так, можна ще так. Якась температура дуже добре. Ще можна теж таки додавати, попросити клієнта ногу утримувати. Будемо давити. Ну це вже можна взагалі клієнта попросити віджиматися, прес качати. Я чув таке. Якісь. Це вже з кінезіології. Кінезіології чи ще чогось. А якийсь був масажист, який розділяв своїх клієнток. О, там ти порося, ти ще хтось. Каже, хватить жрати, ти скільки можеш жрати. Принижував, представляєте? Так і то, як кажуть, на кожен товар є свій купець, і то у нього одні втікали і плакали, і погрожували йому, що ти невихована людина, а інші, та він мене стимулює. Він каже, що я жирна корова, і я якось зібралась і почала худнути. Оце таке. До кожного клієнта має свій підхід бути. Да. Ну, комусь такий підхід. Да, на жаль. Комусь треба такі піноки. Да. Ну, таких мало. В основному краще не треба. У тебе є запитання? Зараз. Скажіть, будь ласка, якщо безлітний масаж, скільки потрібно сеансів? Що, з кількох складається курс сеансів? Антицелюлітний масаж, курс від 10 сеансів. Все залежить від того, якого результату людина хоче, наскільки багато того целюліту, тому що комусь вистачить там до 10 сеансів, і там, наприклад, курс масажу пройшли, і просто потім ходити для підтримки. Один там раз в тиждень, можливо, трошки більше. А комусь від одного курсу тільки почнеться результат. От, тільки почне якісь результати йти і далі. Тобто тут все індивідуально, тобто мінімум 10, а далі вже ми дивимося, як клієнт відчувається. Якщо клієнт хоче далі результат, продовжуємо далі працювати. Якщо клієнт каже, що він задоволений, тоді ми його відпускаємо і чекаємо, коли він прийде на підтримку, або знов там прийде півроку, і клієнт знов з'явиться, скаже. Зараз буде питання, від чого саме залежить кількість масажів? Від здоров'я, від молодості, від того, як працює організм, які проблеми, якого результату людина хоче досягнути, ось так. Ще зараз буде питання, мене задати. Саме від якої кількості? Від чого залежить кількість масажів у курсі? Від чого залежить кількість
залежить від того, скільки людині років, яке в неї здоров'я, як її організм працює, як швидко реагує організм. Тому що хтось, коли з першого сеансу починає вже результат проявлятися, хтось трошки довше розкачується. Що ще? Проблеми. А, ну якщо є якісь проблеми зі здоров'ям. От. Наприклад, одна клієнтка 150 кілограмів, а друга 50. У кому потрібно більше? Більше, звичайно, того, у кого більше об'єм. Проблем, так. Залежності проблем. Так, ви продовжуєте працювати, я чекаю від вас. Па-па. Всім молодим спеціалістам, розвивайтесь, вчіться, чуйте, коли вам кажуть. І дружіть з людьми, бо поодинці ви, на жаль, букашки, які нічого і ніяк. Все. Пока-пока.